Привіт, шановне товариство! З вами Плейой та свіжесенький порадник геймера. Рік рухається до свого завершення, і попереду залишився лише традиційно бідний на релізи грудень. Геймери усього світу вже скупилися іграми під час передсвяткових знижок, та, напевне, все ж залишили трішки місця для можливих новинок. Тож, гайда дивитися, що нам припас грудень. Поїхали! Після тривалої розробки та перенесення, Solar Ash все ж добереться до гравців 2 грудня. Її творців спільнота знає завдяки Hyper Light Drifter, яку автори й хотіли продовжити у своєму новому проєкті, хай і з повністю новим ігроладом та історією. На цей раз фокус гравця буде саме на подорожі цим дивовижним світом, тож платформові елементи перетягнуть ковдру на себе, залишивши геть невеликий простір для боїв. Деталі історії поки не розкривають, тож ми не знаємо, чи буде у цієї оповіді прямий зв'язок з попередницею. Втім, гравці з ПК та PlayStation дізнаються вже зовсім скоро, а саме 2 грудня. Deep Silver довго спостерігала за студією Fish Labs, доручаючи їй портування своїх старіших проєктів на нові платформи. Аж ось час настав, і уже 3 грудня ця команда презентує громадськості свою першу самостійну гру – Horus. Гравцям запропонують врятувати всесвіт від злісного культу кільця, яким керує жорстокий великий проповідник. Літаючи між зірок на наділеному особистістю космічному кораблі та трощачи противників, саме ви зможете запобігти планам поганців та насолодитися красою віддалених планет. Король шутерів повертається. Хоч мультиплеєр Halo Infinite технічно й доступний на ПК та консолях вже 2,5 тижні, але це всього лише бета. Офіційний реліз повної версії гри разом з її синглплеєрною частиною відбудеться вже 8 грудня. Окрім того, що Майстер Чіф просто крутезний чувак і всі ми інколи хочемо відчути себе героями, варто додати, що гра сильно змінилась за останній рік. Візуал підтягнули, нових багів не додали, а старі підфіксили. Мультиплеєр доступний безкоштовно та має кросплей між боксом і персональними комп'ютерами, а важить гра всього 29 ГБ. Тож, чого ви чекаєте? Втомились від Call of Duty і вирішили трохи знизити темп? Відкрийте для себе спокійну, але від того не менш цікаву нову гру від Бенуа Сокаля – Сибір. Єдине, що змінилося з 2004 року – це консоль, на якій ви, власне, граєте в Halo з друзями. Студія Microids вирішила, що не гоже всяким мобілкам і Шерлокам займати нішу пригодницьких ігор, і треба показати всім, як діди геймдизайнили. Siberia World Before розповість нам історію 2 крутих жінок одночасно. У, власне, 2004 році своє розслідування веде вже добре знайома нам за попередніми іграми серії Кейт Уолкер. Тим часом у нас є і друга головна героїня – піаністка Дана Роуз, що живе у 1937 році у містечку Ваген зі своїми батьками. Гра розкаже нам історію цих двох жінок та дозволить пережити їх пригоди на різних континентах та в різних епохах вже 10 грудня. Ось і все. Над відео працювали Володимир Бортюк та Владислав Папідоха, а допомагали не опускати руки ось ці чудові люди, імена яких ви бачите на екрані. Носіть маски та будьте обережними. Підписуйтеся на портал Play.ua у соцмережах, ставте вподобайку та залишайте коментарі під цим відео. Підтримуйте нас на Patreon і не забувайте наше регулярне шоу «Ранковий скотч», де Віталік та Антон обговорюють новини та світ.